Всім привіт! В ефірі, як завжди, в цей час програма «Зірка і Пустенька» і я, Анастасія Карпчук. Сьогодні ми поговоримо про новий тренд Голлівуду і забіжу трішки наперед. Цей тренд пов'язаний з Україною і з вишиванкою. Цікаво? Тоді дивимось. Останні події в Україні сколихнули світ, і чимало голівудських зірок масово цікавляться долею нашої держави. Це привело і до нового модного тренду 2014 року. Знаменитості почали все частіше приміряти наші вишиванки. Голівудським зіркам теж до смаку національне вбрання українців. Зірки довели, що наші вишиванки популярні не лише в Україні, а й за її межами. Вони залюбки розгулюють на вулицях американських міст в сорочках, розшитих українським орнаментом. Так, в об'єктивах папараці потрапили Кейт Мосс, Енн Хетвей, Холлі Беррі, Кеті Холмс, які у різні часи при різних нагодах парадувалися в українських вишиванках. До речі, не втратив нагоди покрасуватися у вишиванці епатажний російський артист Сергій Звєрєв. Тож бути українцем тепер модно. Дизайнери активно використовують розшиті квітами і народними візерунками сорочки, блузи і сукні у своїх колекціях. А зірки Голлівуду із великим задоволенням хизуються новенькими вишиванками. Але варто також відзначити, що мода на український стиль – не новинка останніх днів. Українська нація була самодостатньою і викликала інтерес усього світу задовго до останніх подій. І навіть задовго до проголошення незалежності України. Так, наприклад, ексклюзивні фото культового співака Джима Моррісона в українській вишиванці були зроблені ще в 1966 році американським фотографом Гаєм Вебстером. Тож вишиванка стала цікавим атрибутом ще декілька десятиліть тому. Вишиванки завжди були нашим національним символом, нашою гордістю. Однак сьогодні голівудські зірки хочуть відчути себе частинкою України. Серед найновіших модних тенденцій також жовто-сині кольори і віночки. Нашої програми – це вишиванки, так? Зірки, які одягають вишиванки, тому що вишиванка – це модно. Які зірки чи популярні люди є вашими клієнтами? І чи можете ви розказати про якусь особливість? Наприклад, цій людині подобається це, а цій абсолютно інше. Ну, важко сказати. Так, в нас дуже багато клієнтів, особливо зараз, які одягають наші вишиванки. Важко сказати, які саме вишиванки. Ну, напевно, ті, хто хоча б один раз стикалися з нашими вишиванками, розуміють, що в нас є вже якийсь певний стиль, є певний свій почерк, його дуже впізнають. Важко сказати мені, хто любить і яких вишиванки, як вони носяться, як вони презентуються. Я для себе чітко розумію, які вишиванки я люблю, які я хотіла, щоб мої клієнти носили, і, власне, вони їх носять. Тобто я їх поділила, коли я використовую вінтажну стару вишиванку і коли я її копіюю. Але, власне, суть така, і це, напевно, якийсь такий мій девіз і мій такий стиль, я копіюю старі вишиванки. Я страшенно не люблю того такого кічу, який на сьогоднішній момент дуже багато ми зустрічаємо. Які найближчі ваші творчі плани? Тішить, що вони взагалі є, ті творчі плани, тому що за останній якийсь рік така була ситуація, що вони не зовсім відповідають не то, що там можливостям, бажанням, скажімо. Так, цього року ми там осінь-зима, ми взагалі відмовилися від показу в зв'язку там з якоюсь ситуацією, яка склалася. Тобто творчість мені якось вона не співпадає з можливостями. Актори та музиканти з'являються у вишиванках на вулицях, дизайнери використовують українські орнаменти у своїх колекціях. І все це не даремно, повірте. Адже вишита українська сорочка – це не просто одяг, це справжній оберіг. Ось вам кілька найцікавіших фактів про цей вид мистецтва, які ви, можливо, не знали.
Перші вишивки на території слов'янських країн мали більш релігійний зміст і оберігали своїх власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах та всюди, де тіло було відкритим. Навіть дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Можливо, голівудські зірки теж носять вишиванки, щоб оберігатися від неприємностей. Орнаменти, якими прикрашають вишиванки, сьогодні настільки популярні, що тепер ними оздоблюють не тільки сорочки голівудських зірок. Останнім часом в українців з'явився новий тренд – автовишиванка. Автомобілісти прикрашають свої транспортні засоби спеціальними наліпками. Традиційні орнаменти почали наносити вже й на тіло. Патріотичні татуювання сьогодні стали трендом номер один серед молоді. Хтось вважає це неймовірно вдалим варіантом для такого рішення, а хтось називає це безглуздістю. Що ж, смаки у всіх різні, тож якщо вже говорити про татуювання, погодьтеся, такий малюнок виглядає куди краще і змістовніше, ніж безглузді вправи. Тож вишиванка заполонила майже цілий світ. Ну якщо ще не світ, то Голівуд точно. І зіркам вона теж до смаку. Що ж, на сьогодні в мене все. Це були зіркові посиденьки та я, Настя Карпчук. Всім па-па! Привіт усім любителям зіркового життя! З вами Вікторія Мечеташвілі та програма «Щоденник зірки». Я продовжую тему зіркових посиденьок. І як вам вже розповіла моя колега Анастасія Карпчук, серед голівудських зірок стало модною тенденцією одягати українські вишиванки. Так зірки виявляють свою прихильність до нашої країни. І сьогодні під об'єктиви наших камер потрапила американська кінозірка, яка теж полюбляє вишиванки. Це Кеті Холмс. Кеті Холмс народилася в місті Толедо, штату Огайо. Була наймолодшою п'ятою дитиною в сім'ї. У неї троє сестер і брат. У Кеті є англійське, ірландське, російське та німецьке коріння. Вже у школі Кейт почала розкривати свої таланти. Красива, приваблива і талановита дівчинка досить швидко потрапила в модельний бізнес. У 16 років вона брала участь у конкурсі Міжнародної асоціації модельного бізнесу і таланту, де показала не тільки свої чудові зовнішні дані, але і продемонструвала вміння співати, танцювати, а також читати монологи. Саме тоді Кеті відчула свою тягу до театрального мистецтва. У 17 років, завоювавши безліч нагород і премій конкурсів краси, Холмс вирушила до Лос-Анджелеса, щоб пробити собі дорогу у світ кіно. Удача посміхнулася дівчині практично відразу. Вже на другому кастингу вона отримала роль у фільмі «Крижаний вітер», що вийшов в 1997 році. Хоч роль у Холмс була і незначна, зате її партнером по знімальному майданчику стали такі зірки Голівуду, як Сігурні Вівер, Тобі Маквайр і Елайджа Вуд. І вже через рік настав зоряний час молодої актриси. Вона отримує головну роль у серіалі «Затока Доусона», який і приніс Кеті світову популярність і славу. Дівчина не тільки набула популярності у телеглядачів, але й привернула до себе увагу режисерів, які почали запрошувати Холмс на кастинги своїх фільмів. Так Кеті зіграла головну роль у фільмі «Непристойна поведінка», у комедії «Екстазі», у драмі «Вундеркінди» та у фільмі «Жахів Дар».
З тих пір кожен рік Холмс активно поповнювала свою творчу скарбничку, і слава актриси стрімко зростала з кожним днем. Ще одна картина Кетті, яка остаточно зробила її суперзіркою серед підлітків, це роль подруги Бетмена у фільмі «Бетмен. Початок». Брюс. Рейчел. Давно не бачилися. Я знаю. Тепер все гірше, ніж будь-коли. Що буде з містом, якщо добрі люди нічого не робитимуть? Сьогодні Кейт Холмс продовжує зніматись. Пробує себе в якості модельєра і є обличчям рекламної компанії одного відомого бренду. Кейті Холмс має маленьку донечку, з якою проводить увесь вільний час від зйомок у кіно. Наприклад, нещодавно Кеті подорожувала з Доною Сурі по Південній Африці. Там вони побували на екскурсії по пагорбах Кейптауна. А потім поласували місцевими десертами – кексами з шоколадною глазур'ю, які так любить актриса. Усі фото акторка справно викладала у Твіттері. Окрім акторської кар'єри, Кеті Холмс спробувала себе також у ролі продюсера. У 2010 році глядачі мали змогу оцінити творіння, яке вона продюсувала. Це картина романтики. За роки знімань у голівудських картинах вона отримала такі премії. У 1999 році Кеті нагородили премією каналу MTV – жіночий прорив за фільм «Непристойна поведінка». А у 2000 році акторку нагородили премією того ж каналу в номінації «Кращий поцілунок» за фільм «Вбити місіс Тінгл». У свої 36 років Кеті Холмс чудово виглядає, бо активно займається пілатесом, гімнастикою, плаванням та бігом. Її формам заздрять багато жінок. А у вільний час акторка займається дуже незвичайним хобі. Вона прихильниця скапбукінгу. Це мистецтво оформлення фотоальбомів своїми руками. Сьогодні ми дізнавались усе найцікавіше із життя відомої американської кіноакторки Кеті Холмс. А екскурсію зірковим життям проводила вам я, Вікторія Мечеташвілі. Бувайте!